Всім привіт! Мене звати Оленка, і сьогодні ми будемо малювати малюнок по клітинкам. Цей малюнок називається Android. Я думаю, більшість знає, що це таке, а якщо ні, то вибачайте. Для цього вам знадобиться аркуш паперу, на якому ви будете малювати, бажано в клітинку, бо ми малюємо малюнок вже ж по клітинкам. Олівець, ну, якщо хочете, так до... Дуже гострий, ну я взяла середній, ну і стирачку. Почнемо. Ви можете малювати на середині, але я буду малювати зверху. Я буду малювати без коментарів, тому що, ну, просто дивіться. Так, перші штрихи ми малюємо. Три клітиночки вниз, отак, потім в бік одну і вниз. Наблюдайте, як я малюю. Я малюю повільно, щоб якщо хтось не встиг, щоб він, ну, не поспішав, бо я один раз малювала. Один малюнок, так, у мене не вийшло, тому що на одному відео там дуже спішила дівчинка, і тому я не встигла. Не було. Ось у нас вийшла голова. Потім ми малюємо очки. Якщо я малюю неправильно, так напишіть мені в коментарях і напишіть, де ви знімали, чи правильно, чи неправильно. Так, у нас вже намальована повністю голова. Вся. Тепер ми, ну, будемо малювати тіло. Я ще хотіла сказати, що, можливо, я не буду знімати кожен день відео, бо зараз навчальний рік, і я просто буду не встигати робити уроки. Ну, коли я буду, ну, коли я зможу, я буду знімати відео. Тому чим більше лайків, тим більше відео. Ну, і тут на моєму каналі я не буду лише малювати по клітинках. Ну, намалюю там пару всяких малюнків, а потім буду знімати там про себе, там, що можна встигти за 7 секунд. І ще заходьте на канал Даші Сокальської і Елі Крапівкіної. Це мої однокласниці в школі. Так, ми вже намалювали тіло і голову. Тепер ми приступаємо, ну, ще ножки намалювали. Тепер ми приступаємо до рук. Так. Якщо я малюю не по лінії, то ви вибачте, ну, я ще багато часу не марнувати, тому так малюю. А, і ще забула нагадати вам. І ще є одна моя подружка, її звати Саша Прокопій, але треба писати по англійській мові, там в неї теж є відео. Вона там показує різні фокуси з копійками, там зубочисткою, ну і багато іншого. Ось і в нас получився наш андроїдик. Ви можете його розфарбувати в зелений колір, там фломастером ввести, а розфарбувати зеленим. От
от, наприклад, як ось тут. Він такий тут зелененький. Мені він дуже подобається. А, і в наступному відео я, якщо то буду знімати мій альбом другий, я можу навіть його зараз показати. Ось він ось так виглядає. Ну, тут такий, така, ну, такий класний котик, він мені дуже подобається, фіолетовий, це в сердечках тут. Ну, мені взагалі подобається та всякі там котики, собачки, черепашки, тваринки, в общем, подобаються. Але, на жаль, у мене вдома їх нема. Ну, добре, тоді до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім бувайте!